вами сьогодні поспілкується старший інспектор сектору ювенальної превенції Рівненського районного управління ОМОН Певної Здоровості, капітан поліції Філімон Богдан Кінкович. Такі заходи важливо проводити, тому що вищі мають усвідомлювати свої права і обов'язки. І для себе я почерпнула багато нової інформації, наприклад, статті та закони, про які я раніше не чула. Ця лекція була дуже насправді інформативною. Я вважаю, що це дуже потрібна інформація, адже тут купа студентів, тобто підлітків. Я особисто для себе знайшла цікаву інформацію, адже я велосипедистка, і вони розповіли про правила дорожнього руху і випадки на дорозі.